Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. 14-та поспіль перемога хокеїсток сумчанки в чемпіонаті України. Розіграш Кубка Сумщини з легкої атлетики, поповнення у складі футзальної команди «Фудцентр СумДУ». Несподіванки у матчах літнього чемпіонату міста з мініфутболу під егідою Асоціації футзалу Сумщини і події на футбольних полях за участі команд нашої області. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. За багаторічною традицією останній тур жіночого клубного чемпіонату України з хокею на траві практично нічого не вирішував. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої коли за тур, а коли і за два до завершення сезону забезпечувала собі чемпіонський титул, залишаючи на другому місці Бориспільського «Колоса», у якого вирвала чемпіонську естафету влітку далекого вже 2007 року. По завершенні осінньої частини чемпіонату 2019-2020 на чолі турнірної таблиці був, як це не дивно, саме «Колос» з 17 очками. Одним очком бориспільчанкам поступалася сумчанка, яка на той час зіграла на матч менше, а студентки Інституту фізкультури педагогічного університету замикали трійку лідерів, маючи 14 очок і неприховане бажання зупинити бориспільчанок на шляху до їхнього чергового срібла. І це бажання було небезпідставне. У першому турі, нагадаю, дербі землячок ледь не завершилося сенсацією. Програючи 0-2, студентки сумського інфізкульту спромоглися загострити інтригу 2-2 і лише у кінцівці матчу на класі сумчанка дотиснула непоступливих суперниць, завершивши зустріч вольовою перемогою 3-2. Словом, розв'язка жіночого хокейного чемпіонату у 2020-му обіцяла бути вельми цікавою. Вона такою і стала. Ні, сумчанка у двох літніх турах не втратила жодного очка, натомість «Колос» зазнав двох незапланованих поразок. Першої розгромної 1-5 на домашньому полі в Борисполі у третьому турі від студенток Інституту фізкультури педуніверситету, які по завершенні туру зрівнялися з ним за кількістю набраних очок по 27. А другої 2-3 минулої суботи від тієї ж команди Інституту фізкультури, яка довела вагомість своїх претензій на срібні нагороди. Додам, що «Колос» у звітному четвертому турі завдяки надзусиллям взяв гору над юними вихованками з Дюшор «Динамо», вигравши матч 3-2. А сумчанці поступився практично без належного спротиву 2-8. Чемпіонки України у заключному матчі святкували переконливу перемогу над землячками з інфізкульту 9-0, а студентки СумДУ несподівано переграли з Дюшор «Динамо» 2-1, подарувавши останнім статус одноосібного аутсайдера підсумкової турнірної таблиці. Тож у підопічних Світлани Макаєвої 48 очок, вони на 12 очок випередили студенток інфізкульту, від яких на 3 очки відстав «Колос». Церемонія нагородження чемпіонок і призерок національного чемпіонату з хокею на траві стала яскравим міським святом. Керівники Сумської міської ради, обласного і міського профільних спортивних управлінь, відділення НОК України в Сумській області, Федерації хокею на траві, Динамівської хокейної школи і Державного педагогічного університету колиськи сумського жіночого хокею вітали учасниць національного чемпіонату. Ситуація в країні і в світі зараз складна, і ви бачите, що ця пандемія, вона хоче зупинити нормальне життя в нашому місті, в нашій країні. Але я думаю, коли у нас є спільна мета, спільне бажання, коли ми думаємо про те, що неможливого не існує, коли ми з вами рухаємося до перемог, коли ми хочемо проводити спортивні змагання, то доля нам допомагає. Я вітаю вас! Щастя, здоров'я, нових успіхів, нових перемог у житті! Організатори визначили кращих гравців у складах усіх команд і у окремих ігрових амплуа. Краща захисниця національного хокейного чемпіонату – бориспільчанка Зоя Лебедюк. Краща нападниця – Ірина Леонова з команди Інституту фізкультури педагогічного університету. Найтехнічнішою гравчиною сезону 2019-2020 оргкомітет назвав Катерину Шокаленко зі складу сумчанки. Краща гравчиня чемпіонату України Євгенія Мороз і найрезультативніша серед нападниць Юлія Шевченко обидві зі складу чемпіонок одержали від спонсорів круті байки, чому несамовито раділи. Ветерана сумчанки Олену Деркач, яка, до речі, забила вирішального м'яча у ворота «Колоса» у заключному матчі сезону 2006-2007, який став першим чемпіонським для сумчанки, організатори нагородили спеціальним призом за вірність хокею.
А гравчиня з Дюшур «Динамо» Вероніка Мовчан одержала приз «Найперспективніший серед наймолодших». Сумський міський голова Олександр Лисенко і його заступник Володимир Войтенко вручили муніципальній жіночій хокейній команді заслужену чемпіонську нагороду. Вона дістається сумчанці 14-й раз поспіль, дістається без будь-яких альтернативних варіантів, але це аж ніяк не натяк на те, що дістається незаслужено. Черговий раз сумчанка довела, що вона найсильніша в Україні, 14-разові чемпіони. У нас тепер є мета, щоб наступного року отримати вже 15 раз нагороди. Я дуже задоволена чемпіонатом, тому що також наша друг склад команди ФК завоював срібні медалі, срібні нагороди. Це дуже важка праця, це підготовка до майбутніх європейських змагань. Студентки Інституту фізкультури Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка після кількох років очікування на бронзовій позиції у тіні колоса зробили історичний ривок до срібних нагород національного чемпіонату. Саме історичний, бо команда заслуженого тренера України Наталії Кукариної і Ольги Гончаренко вперше вибрала право представити Україну у другому за престижністю єврокубковому турнірі у травні 2021 року. Дівчата сумського інфізкульту у чеському раковнику дебютуватимуть у розіграші Кубка володарів кубків європейських країн. Ми наконец-то стали вторими. Наконец-то ми обіграли колос. От к этому успіху ми йшли очень давно. Очень дівчонки готувались к этой победе, і наконец-то ми вторые. І поки директор муніципального спортивного клубу «Сумчанка», депутат Сумської міської ради Сергій Татаренко і тренер «Сумчанки» Євген Бондаренко бризками шампанського підсолодили смак чемпіонства для своїх підопічних, які вже мали моральне право зробити ковток 2 з чемпіонського кубка, ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной, стримуючи хвилювання, підраховував, а скільки ж у нього особисто сьогодні вигоріло нагод для святкового настрою. Сьогодні у мене особисто патрійне свято. Команда «Сумчанка» з хокею на траві стала чемпіонами України вже котрий раз. В цій команді дуже багато наших випускників, нашого університету і студентів на сьогоднішній день. По-друге, наша команда ІФК «Сумдепу» імені Макаренка посіла вперше за останню історію друге місце в чемпіонаті України, перегравши Бориспільський «Колос», і з мінімальним рахунком 2-3 «Сумчанка» виграла в другому турі в нашій команді. Так що перспективи великі. А по-третє, мені приємно, що 35 років тому наш хокей був заснований в Сумському державному педагогічному інституті імені Макаренка. І сьогодні, незважаючи на цей 35-річний термін, хокей на траві, жіночий хокей на траві в нашому Сумському державному педагогічному університеті імені Макаренка завдяки нашим випускникам, нашим студентам, нашим тренерам і сьогодні виглядає на достойно високому рівні. Мені приємно, що наша команда буде тепер захищати честь України і клуба в Кубці кубків. Це буде навесні в Чехії. Наш університет буде готуватися для того, щоб достойно відрядити нашу команду, щоб у нашій команді були всі умови достойно виступити на кубки кубків європейських чемпіонів. Колишній гравець волейбольного клубу «Хімпром Сумдеу» Дмитро Федоренко, який грав за сумчан на позиції догравальника у сезоні 2012-2013, цими днями став гравцем французького «Авіньйона». Він добре знає силу французького чемпіонату, адже одразу після завершення виступів за «Хімпром Сумдеу» впродовж двох сезонів поспіль виступав за «Тулон Воли». А до Сум Федоренко грав за казахський «Есіль СК», потім повернувся до нього у 2018-2019 роках. Свою професійну кар'єру Дмитро починав у черкаському «Імпекс Агро», за який грав у 2008-2009 роках, потім був «Хмельницький Новатор» 2009-2011 та 2015-2017, звідки він вирушив до Румунії, де сезон 2017-2018 грав за «Стіїн» та «Бая Маре». А попередній сезон Федоренко провів у словацькому «Свіднику». Регулярний чемпіон світу з боксу у легкій вазі за версією WBA, непереможний поки що Джервонта Девіс, з вражаючою статистикою боїв 22 нокаути у 23 проведених поєдинках,
Цими днями спарингував з уродженцем шостки, проспектом напівсередньої ваги Іваном Редкачем, опублікувавши відео цього файту всупереч домовленості між боксерами у своєму інстаграм. Провели у ринзі вони 4 з 6 запланованих раундів, у яких домінував Девіс, при цьому Редкач постійно відчував тиск канатів ззаду і напругу від рукавичок свого візаві спереду. Втім, як відзначив Іван Редкач у своєму інстаграм, спарингом він задоволений і переконаний, що набутий досвід допоможе йому якнайкраще підготуватися до наступного запланованого бою. Сумчанин Андрій Дмитрів, який нещодавно став срібним призером національного чемпіонату серед стронгменів, цими днями спробував було повторити свій успіх на змаганнях одного з етапів розіграшу Кубка України, який приймала українська столиця. Після 4 вправ у ваговій категорії 110 кг він утримував за собою третю позицію, втім з тягою платформи вагою 300 кг він не впорався, тож у підсумку показав лише 5-й результат. Перші офіційні змагання сезону 2020 року провели легкоатлети з Сумщини, які розіграли Кубок області серед юнаків і дорослих. Брак змагань внаслідок карантину обумовив вихід на бігову доріжку і у секторі для метань лідерів збірної Сумщини, легкоатлетів світового рівня, яким необхідно було перевірити рівень своєї готовності перед серпневим чемпіонатом України в Луцьку. Так, новоспечений бронзовий призер чемпіонату світу 2013 року на дистанції спортивної ходьби 50 кілометрів Ігор Главан, який цю нагороду одержав після дискваліфікації за порушення антидопінгових правил росіянина Михайла Рижова, був поза конкуренцією на спринтерській для нього п'ятірці. Дві третини дистанції поруч з ним тримався випускник Інституту фізкультури педагогічного університету Олег Свистун, однак за три кола до фінішу лідер помітно підвищив швидкість, і ця пропозиція відгуку з боку Свистуна не спричинила. Певним чином Главан скоригував роботу суддів на фініші, які, скажімо так, на його користь помилилися з підрахунком кіл, що подолав лідер. Почувши слово «два», він наголосив «три» і пройшов усі необхідні відрізки дистанції, показавши гросмейстерський результат 19.31 секунди. Свистун програв йому майже пів хвилини 19.58.3, а замкнув трійку призерів майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний, якому 20 хвилин розміняти не вдалося – 20.13.8. Чемпіон України і рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра як на змаганнях просто неба, так і під дахом Ігор Мусієнко лише у першій з 4 виконаних ним спроб не досяг 18 метрів – 17.77. Далі у протоколі проти його прізвища 18.12, 18.52 і 18.71, які і принесли вихованцеві Дмитра Корнієнка перемогу у цьому виді кубкових змагань. Сумчанка Анна Цибульник у бігові на 400 метрів змагалася не з суперницями, яких у неї не було, а, образно кажучи, зі стрілкою секундоміра. Втім, її результат 59 секунд рівно не став кращим того дня. Справа в тому, що переможниця розіграшу Кубка Сумщини серед дівчат старшого віку Діана Гончаренко заочно випередила свою старшу суперницю, пробігши коло за 57,8 секунди. На цій же дистанції серед чоловіків фаворитом вважався срібний призер зимового чемпіонату України Олександр Погорілко. Лише на першій третині 400-метрівки з ним намагався конкурувати кращий на сьогоднішній день бар'єрист на цій же дистанції Євген Швець, але лише намагався. На фініші у Погорілка 48-0 – непогано як для дебютних змагань літнього сезону, а Швець задовольнився особистим рекордом, розмінявши 50 секунд – 49-6. Завершували програму кубкових змагань фінали у короткому спринті. Серед жінок перемогу святкувала охтирчанка Дарина Маслюк 12-3. Другий результат у сумчанки Аліни Богданової зі Здюшор Володимира Голубничого 12-8, а замкнула чільну трійку Катерина Стадник з обласної ДЮСШ 13-0. Відзначу, що переможниця серед дівчат старшого віку, сумчанка Анжеліка Рачковська, показала результат 12,2 секунди. Чоловічий фінал на 100-метрівці виграв явний фаворит кубкових змагань сумчанин Володимир Супрун – 10,4. Другий результат у чемпіона України на дистанції 400 метрів серед юніорів Ярослава Демченка – 10,8, а Олексію Сергієнку розміняти 11 секунд не вдалося. Він третій з результатом 11,1 на 10 секунди, випередивши Андрія Волинця.
З наступного сезону помічником головного тренера футзальної команди «Фудцентр СумДУ» Івана Скіцка стане Ярослав Песоцький, який свого часу кілька сезонів поспіль виступав за різні команди, які існували на базі Сумського державного університету, а у 2009 році він став віце-чемпіоном Європи серед студентських команд у складі політехніків. До речі, «Фудцентр СумДУ» з липня вже почав підготовку до нового сезону у екстралізі. Команду залишили Євген Мороз і Юліан Горбатий. Натомість її склад поповнили вихованець харківського футзалу Віталій Байцур, Артем Петренко, донедавна гравець дніпровського «Х'юман», з яким вийшов до фінальної частини чемпіонату України серед команд другої ліги. А у понеділок перше тренування у складі команди провів Андрій Цілик, колишній гравець Івано-Франківського «Урагана», який попередній сезон виступав за столичний «Хіт». Тим часом набирає обертів літній чемпіонат міста з міні-футболу під егідою Асоціації футзалу Сумщини. У групі А, нагадаю, Суми Обленерго у першому турі сенсаційно переграв 3-2 срібного призера футзальної зими Лекс ВСК «Сумбуд». Смачна кава наче не помітила на майданчику Сніжківського «Гранума» 10-2, а чинний зимовий чемпіон міста і області «Технологія» у такий же спосіб святкував перемогу над «Спартаком» з сухим рахунком 8-0. Перед початком матчу «Технології» і «Гранума» у рамках третього туру літнього чемпіонату у групі А президент Асоціації футзалу Сумщини Євген Петраков, хоч із запізненням через карантинні обмеження, але ж вручив командам нагороди, здобуті ними у зимовому чемпіонаті 2019-2020. «Гранум», нагадаю, став переможцем у вищій лізі, «Технологія» ж одержала кубок за чемпіонство у суперлізі. На звітний поєдинок команди вийшли у статусі віце-лідера групи А «Технологія» і віце-аутсайдера цього ж дивізіону «Гранум». Останнім шкреблося в лапках реабілітуватися за принизливу поразку від кавоварів, а технологи прагнули не втратити свого зимового чемпіонського іміджу. Практично увесь перший тайм команди дарували одна одній шанси для взяття воріт, але з реалізацією якось не складалося. Принаймні до 23-ї хвилини, коли Руслан Окопний замкнув простріл з лівого флангу і увігнав м'яча, мов цвяха, під поперечину воріт сніжківців. Але на перерву команди пішли за нічийного рахунку. Голом у роздягальню Михайлу Жоглу і компанії відзначився Артем Бугай. Тайм другий видався напрочуд швидким, надзвичайно напруженим. Перед його завершенням команди мали по 5 фолів. Вельми результативним. Голи сипалися, мов, з рогу достатку. На перших секундах Володимир Лютов вивів сніжківців у лідери, але на 27-й хвилині Денис Довгополов відновив рівновагу. Руслан Окопний оформив дубль на 36-й хвилині, дав технології шанс на перемогу, але за 2 хвилини його зусилля звів на нівець Олександр Бокач. За 2 хвилини до завершення матчу команди мали по 5 фолів і не мали права на помилку. Втім, захист технології і кіпер Олексій Нагорний помиляються на 47-й хвилині, і поздоровлення з перемогою як товаришів по команді, так і нечисленної сніжківської торсиди приймає Володимир Лютов. «З перемогою я пошепки сказав сам собі, а виявляється, мій шепіт почув таки головний голеадор технологів Євген Петраков. Почув і вирішив, що не варто так рано називати переможцем того, хто не може її втримати. За лічені секунди до завершення матчу Євген неймовірним ударом робить рахунок нічийним, і цей дивопостріл став саме тією ложкою дьогтю, що геть зіпсувала переможний смак у діжці сніжківського меду. 4-4. Вчорашній матч «Смачна кава» програла 2-3 Лекс ВСК «Сумбуд», поступившись лідерством технологій. Від неї на відстані одного очка одразу троє переслідувачів, кожен з яких здатен на сюрпризи. Не візьмуся стверджувати, який матч четвертого туру стане центральним, адже усі три пари напрочуд непередбачувані. У середу «Гранум» зустрінеться з Лекс ВСК «Сумбуд», а наступного дня «Спартак» протистоятиме «Смачній каві», а технологія перевірить напругу у Суми Обленерго. Тож, не виключено, що турнірна таблиця групи А після завершення календарних матчів зазнає певних змін. Команди групи Б завершили зустрічі другого туру. Комсервіс не без надзусиль приборкав таки непоступливого Зіконі 2-1, а сервіс Люкс без особливих проблем розібрався з Динамо з рахунком 9-2. У заключному матчі туру автомобіліст був номінальним господарем у зустрічі з чинним літнім чемпіоном міста Ощадбанком. Перший почав сезон поразкою від колег по цеху сервіс «Люкс» 1-3, а банкіри зіпсували настрій вихованцям і шанувальникам Костянтина Зінов'єва 4-2.
З цього ж вони почали і звітну зустріч, повівши у рахунку на 8-й хвилині після голу Олександра Сметаненка, який скористався допомогою сонячних променів, що заважали кіперу автомобіліста. Втім, за 3 хвилини рахунок вже нічийний. Потужний фланговий удар Дениса Калюжного після швидкого проходу зі своєї половини майданчика зрівняв шанси команд на підсумковий успіх. Другий тайм активніше почав Ощадбанк, спочатку створивши кілька вкрай небезпечних моментів перед воротами автомобіліста, а потім двічі вразивши їх. Відзначилися Олександр Сметаненко, який оформив дубль на 44-й, і Максим Мисловський, який забив хвилиною пізніше. Здавалося, на цьому суперники заспокояться, догравши відведений час. Аж ні. На 46-й хвилині інтригу у матчі відродив Денис Калюжний, поціливши у ворота банкірів після швидкої контратаки. А крапку у цьому матчі судилося поставити Євгену Морозу. Його потужний удар на заключних секундах зустрічі підсумував перебіг подій з подвійною перевагою Ощадбанку. Знову 4-2, і банкіри наче під копірку зареєстрували свою другу перемогу у сезоні. У понеділок Ощадбанк і Комсервіс почали третій тур, і чинний літній чемпіон АФС святкував результативну і переконливу перемогу над Тюріним і компанією 7-3, ставши одноосібним лідером групи Б. Зрівнятися з ним за кількістю набраних очок вже сьогодні може Сервіс Люкс, якщо, звичайно, переграє Зіконі. У четвертому турі банкіри зустрінуться з одноосібним аутсайдером, а найнапруженішим поєдинком туру буде сервісне дербі – Комсервіс – Сервіс Люкс, яке визначить головного конкурента Ощадбанка на стадії групового етапу. Київське «Динамо» 8 липня у Харкові у 12 раз за історію клубу стало володарем Кубка України з футболу після обміну голами основний час матчу у серії після матчових пенальті, вирвавши перемогу у полтавської «Ворскли» 8-7. Для полтавчан цей фінал другий після переможного у 2009 році, коли, нагадаю, Василь Сачко у Сумах поховав донецького «Шахтаря». У гравців «Ворскли» був вагомий стимул для повторного успіху. Команді пообіцяли 1 мільйон гривень преміальних, але не судилося. До речі, просудилося. Одним з бокових суддів бригади харків'янки Катерини Монзуль у цьому матчі разом з киянкою Олександрою Ардашевою була сумчанка Марина Стрілецька, яка виконувала функції лайнсвумен у 2 напівфінальних кубкових матчах – «Мінай-Динамо» і «Маріуполь-Ворскла». Її суддівський стаж налічує вже 15 років, а у послужному списку асистента арбітра ФІФА фінал жіночої ліги чемпіонок 2014 року між шведським «Тересе» та німецьким «Вольцбургом», відбіркові матчі жіночого чемпіонату світу 2014 року, матч фінальної частини молодіжного жіночого мундіалю 2016-го, 4 поєдинки жіночого чемпіонату Європи 2017 року, зокрема на півфінал між Данією та Австрією. Миколаївська «Вікторія» у першому напівфінальному матчі розіграшу Кубка України з футболу серед аматорських команд здобула виїзну перемогу над Новотроїцькою «Таврією». Автор єдиного переможного для «Вікторії» голу у другому таймі Ігор Чередніченко. Бути чи не бути команді з Миколаївки у фіналі аматорського кубкового турніру вирішить повторний домашній напівфінальний матч проти команди з Херсонщини 15 липня. Ну а тим часом вже у рамках матчу 18-го туру аматорського чемпіонату України з футболу «Вікторія» 11 липня приймала черкаського «Дніпра». Господарі забили двічі. На 3-й хвилині Костянтин Без'язичний, на 69-й Володимир Аржанов. На цьому і розійшлися по роздягальнях. У неділю 12 липня Тростянець приймав свого сусіда знизу по сходинках турнірної таблиці тієї ж групи 2 Чернігова ЮСБ. І команди оформили безгольову нічию. На чолі турнірної таблиці групи 2 «Вікторія» 45 очками після 18 матчів. 40 у ЛНЗ «Лебедина» з Черкащини, який зіграв на матч менше, а замикає чільну трійку з 38 очками після 18 зустрічей «Корюківський Чернігів Авангард». Тростянець на 5-й позиції, маючи 27 очок, здобутих у 17 матчах. Минулого вікенду завершилися матчі 4-го туру обласного футбольного чемпіонату. Охтирський «Нафтовик» у виїзному матчі виграв 2-1 у Недригайлова «Барси-2003». Глухівський «Велетень» довів вагомість своєї назви виїзним розгромом «Ромен» 3-0. Тростянець зі ще більшою завзятістю святкував перемогу над Северинівським «Колосом» 5-0,
Краснопільський Явір скромненько 1-0, але все ж таки взяв 3 турнірні очки у домашньому матчі проти України аграрної Стокарів. А Кролевець святкував домашню перемогу над дублем Липово-Долинського Альянса 2-1. На чолі турнірної таблиці вищої ліги Тростянець і Нафтовик з 9 очками після 3 матчів. На очко менше у Явора, але краснопільці зіграли на матч більше. Четвертий тур ліги першої обласного футбольного чемпіонату. Ямпільська дружба вдома впевнено 4-1 переграла Колоса Шосткінської ОТГ. Конотопський Шахтар ДЮСШ Маміашвілі ще результативніше 4-0 святкував домашню перемогу над середнобудським лідером. На гол менше оформив Лохівський Спартак у ворота Десни з Очкіного середнобудського району 3-0. А от білопільський аграрник Авангард доклав певних зусиль, аби приборкати непоступливу дружбу з Соснівки на Глухівщині 3-2. 10 очок у Спартака, і він на очко випереджає аграрника Авангарда, від якого у свою чергу на 2 очки відстає Ямпільська дружба. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину липня 2020 року. Я нагадаю, що це і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всіх добрих справах. Бувайте здорові і бережіть себе!